Російські військові встановили реактивний бомбомет РБУ 6000 «Смерч-2» на шасі танку Т. 80. Відео використання цієї техніки опублікував відомий блогер і дослідник історії танкобудування Андрій Тарасенко. На шасі танку Т. 80 без башти, ймовірно. Належить підрозділу морської піхоти Військово-морського флоту, так званої Російської Федерації, була встановлена 12-ствольна 213 міліметрова пускова установка бомбомету РБУ 6000 У відео, яке доступне по посиланню в описі до відео, демонструється вогонь з цієї імпровізованої системи залпового вогню, який, імовірно, не можна вважати точним навіть на невеликій відстані. Пускова установка РБУ 6000 була створена для запуску глибинних бомб. З дальністю пострілу 5200 метрів вона демонструє здатність використовуватися проти наземних цілей. Наведення на ціль виконується системою керування вогнем буря. Однак на танку ця система відсутня, тому точність вогню при вручному наведенні буде низькою. Реактивний бомбомет використовує 213 міліметрові реактивні снаряди глибинні бомби РГБ 60 з масою 113,6 кг, включаючи вибуховий заряд вагою 23,5 кг. За потужністю їх можна порівняти з боєприпасами для 122-мм ракетної системи залпового вогню ГРАД.